Коли вас призначили на посаду, так, Офіс українського омбудсмена також повідомив, що серед пріоритетних завдань Халікова буде створення стратегії реінтеграції півострова, а також дотримання і захист прав жителів Криму. От стратегія реінтеграції півострова Кримського на вас покладена. Ну, участь в розробці стратегії, да? Це, перша участь в різних робочих групах, координаційних радах, в круглих столах і так далі. Але, на мій погляд, як я це бачу, ми зараз говоримо про повернення територій, да? І людей. На мій погляд, людей повернути – це набагато важливіше. Бо зараз, якщо ми навіть повернемо території, а є дуже багато людей розчарованих, в тому числі діями органів державних тут на материкові. Ну, уявіть собі, їм кожного дня по телевізору показують, розказують, яка ця країна, наприклад, слаба або не здатна захищати своїх громадян. Ця країна має на увазі Україна. І вони їдуть, коли на материк, стикаються з якоюсь... Так ви ж для цього поставлені, щоб показати, що ця країна сильна. Ви ж чиновник. Ви маєте показувати, що вона сильна. Дозвольте, я закінчу. І от він приїжджає в умовний район, наприклад, да, і там якась жіночка, да, яка там останніх 40 років сидить, працює, вона до них відноситься і каже: о, їжджайте в свою Росію. І таке було. Уявіть собі, чиновник, державний службовець каже жителю з окупованої території: їдьте в свою Росію. Або один з військкоматів в Херсонській області, наприклад, дав відповідь: ми вас не можемо поставити на облік, бо з 2014 року ви є суб'єктом Російської Федерації. Це взагалі як розуміти? Буває і таке, і люди, розумієте, люди з державою стикаються, вони не стикаються з президентом, прем'єром, уповноваженим, чи ще, вони стикаються от з цією панночкою або паном на низовому цьому рівні. І через них вони формують своє уявлення до цієї держави і своє ставлення. Тому нам потрібно дійсно, хоч і кажуть, що риба там гниє там, з голови і так далі. Повірте, хвіст іноді тхне більше, ніж голова. І я в бутність пам'ятаю свою, я до цього працював в районі, в Біляївському районі Одеської області. І ми намагалися дійсно обличчя держави, особливо управління соціального захисту населення, ЦНАП, привести до такої відповідності, щоб люди приходили і бачили, що їх тут люблять, цінять, поважають, їм нададуть всі послуги, їм роз'яснять всі їхні права. Ви розумієте, що проблема ЦНАПа, вона стосується не лише, там, наприклад, жителів Криму, але вона стосується всіх взагалі українців. Я розумію, але по відношенню до жителів Криму я можу сказати, що людей, можна сказати, дискримінують в деяких випадках. Бо ви кажуть: у вас кримський паспорт, ми вам не можемо, ми не знаємо, як ви його отримали. Тобто за, так умовний перехідний період в підрозділі... Ви маєте на увазі український паспорт з кримською пропискою? Український паспорт виданий в Криму. Прописка може бути де-інде. Прописка може бути... Після 2014 року, правильно я розумію? Просто паспорт виданий в Криму. Зразка 94-го року. 94-го, окей. Наприклад, я вам скажу, як, наприклад, болісно реагують на це кримські татари. Коли їм задають питання, на якій підставі ви отримали український паспорт. І людина починає розповідати, що була якась спрощена система про отримання громадянства людей, які були депортовані і так далі. Працівнику ДМС, який має це знати, розумієте? А він дивиться, і потім людина вже нервує, звертається до нас. Ісмаїл, я все-таки